Доброго ранку сонячного Закарпаття. Ми з вами стартуємо сьогодні. Сьогодні нас чекає цікавий маршрут. 3 дні по справжніх горганах, багато каміння, жерепу. І, звичайно, наші друзі з нами Костя і Рома. І будемо сьогодні йти і на Молоду, завтра на Яйко Єлемське, тому буде дуже-дуже цікаво. Стартуємо ось тут, недалеко від села Свобода, річка Свобода, яка переходить у Тереблю. Ну і чудову смирикову локацію вибрали для старту нашого відео. Буде дуже цікаво. 3 дня в горах, як це все буде, відповідно, будете бачити. Тому обов'язково додивіться до кінця відео, побачите в кінці, чи ми пройшли, чи не пройшли цей маршрут. Ну і наші учасники, Костя завжди з нами, ну і Роман також завжди з нами. Саме тут, біля цього квартального стовпу, починається наш нелегкий, але цікавий шлях на горгани. Перший привал по маршруту, вийшли на кордон і на роздоріжжя. От сюди йде дорога в сторону Івано-Франківської області, долина річки Свіча. А наш маршрут пролягає по цій дорозі в сторону гори Молода. Будемо трошки снідати. На годиннику 10 година, перекусимо і будемо рухатись далі. Чудова погода з краєвидами, з панорамою нас чекає. Вийшли на полонину Гича. В планах ми тут маємо бути завтра. Завтра будемо тут ночувати. Сьогодні просто 300 метрів від нашого маршруту полонинка. Вийшли подивитись, як туристичний притулочок. Той будиночок, до якого хлопці йдуть, як джерело з водою, в якому стані, щоб знали свій план на завтра. Полонина Гича. Полонина Гича, є ось такий туристичний притулок. Підемо, зробимо рум-тур. Заходимо всередину, запрошую. Це отакий от коридорчик. Місце, де можна зберігати дрова. Невеличка кухня з посудом. Часто туристи прям залишають і спеції, сіль, цукор. Бачимо чашки, чайничок, чай заварити. І, власне, заходимо в саму кімнатку. Класичний туристичний притулок. Це от такий от тапчан, на якому можна розмістити, як тут бачимо, до 8-6 чоловік. В спальних мішках лягли собі і відпочивають. Є грубка, можна розкласти вогонь взимку, согрітись, а влітку приготувати їсти. Ну і, власне, плюс є невеличка така лада, місце, де можна поставити ваші рюкзаки, особисті речі і так далі. Є другий поверх, де наш Костя вже шумить. Така от полонина Гича з притулком. А йдемо подивимося, що зверху. Костя, відкривай! Ласкаво просим. Зробили привал, ще нам залишилось 2 кілометри до полонини Солотвинка, а звідти почнеться штурм на вершину Молодої. Трошки поповнюємо запаси енергії, ось такі батончики. Рекомендую, дуже смачні, дуже поживні. Батончик, де є злаки
де є трошки ягід і трошки шоколаду. Так воно виглядає. В горах дуже ефективно рекомендую поживно такі от злакові батончики. Так, Костя, які у вас очікування від походу на 3 дні? Нагадую, сьогодні йдемо на Молоду, завтра на Яйко Єлемське. Чого очікуєте? Ой, від молодої я очікую, напевно, гарного краєвиду на Смириковий гай, скажімо так. Бо дивлячись тут по сторонам, дуже гарно. І тому очікую такий краєвид, який ми реально не бачили ще. Тобто в нас більшість листяні покриви лісів, а тут зовсім інше. Тому очікую побачити дуже гарний вид. І плюс кам'яна сама вершина. Тобто я очікую, що там буде в нас сьогодні екстрім на підйомі. Дуже такий. Враховуючи, що нам карти показують, що нам йти 2 кілометри, а по часу нам показує 1,5 години. Тобто за 1,5 години ми обично по Боржаві знаємо почти 7-8 кілометрів пробігти. Тому це таке. Очікую сьогодні треша, якщо чесно. І плюс від самої ночівлі. Ми вже тут напугані ведмедями, вовками. Не знаю, цю ніч у нас буде Ромчик дежурити, буде відпугувати ведмедів, вовків. А на слідуючу не знаю, верно теж Ромчик. Рома, а як горгани? Подобається тобі горгани хребет? Дуже подобається. Каміння, жереб, це все нас чекає на Молоді і на Яйко Єлемське. Ночівля на полонині Солотвинка. Можливо, навіть побачимо зорепад Персеїди. Зірки любиш дивитись вночі? Люблю. Надзусилля доклали, щоб вийти на полонину Солотвинка. Реально підйом дався досить важко, і ми вже на висоті 1380 метрів. За моєю спиною Сиваня Лолинська, завтра туди будемо йти. І тим хребтом підемо на Яйко Єлемське. Це звідси 6,5 кілометрів, але це буде завтра. Сьогодні нас чекає гора Молода, це в ту сторону. Ну а поки тут у нас обід на цій чудовій локації, пообідаємо, відпочинемо і будемо рухатись на Молоду. Вийшли на схил гори Молодої, ще нам набирати 250 метрів висоти, починаються горгани з кам'яними розсипами, з жерепом, така от стежка, і будемо нею рухатись. Під ногами живі каміння, тому треба обережно дивитись. Це характерна ознака горган, але тим вони цікаві. Вони дикі, вони справжні, вони наші українські Карпати. Рома йде в Кості привал з такою от панорамою на горгани. На горизонті найвища вершина. Ось десь там далеко це 2 попаді. Мала попадя і попадя. Заходимо в жереб. І ось туди нам на Молоду таким жеребом. Жереб стає все більший. Так виглядає наша стежка. І безкраї простори жерепа на схилах Молодої.
Ну і вершина, гора Молода, 1724 метри. Ну, скажімо, правду, далась вона досить нелегко, хоча ми пішли на такий лайфхак, залишили рюкзаки внизу, в лісі заховали і сюди налегке вийшли з водичкою і аптечкою. Але все рівно далось воно нелегко. Молода, 1724, топова вершина з топовою панорамою. Справжні дикі горгани. Рекомендуємо, обов'язково відвідайте. Ну і чудова панорама з гори Молода. Конкретно можна побачити Яйко Перегінське, Кінь Грофецький, Грофу, десь там далеко Попадя, Мала Попадя. На горизонті найвище це Пішконя хребет, відніється Кам'янка. Само світле, ось там на горизонті це Боржева з Стоєм. Ось там само світле це Полонина Руна, Пікуй, ну і хребет, куди ми завтра йдемо. Завтра нас чекає оцей маршрут. Сиваня Лоланська і так далі, аж туди на Яйко і Лемське. Ось туди будемо завтра йти, Яйко нас чекає. Полонина Солотвинка, 7 година вечора. Ставили намет у підніжжя гори Молода. Хлопці пішли за водою, а ми будемо трошки займатися господарством. Ставимо намет, розбираємо речі, будемо вечеряти. Вечеря на полонині Солотвинка. Будемо готувати гриби. Маємо тут декілька сироїжок і білий карпатський гриб. Маємо цибульку, сало, маємо сметанку, тому смачна вечеря нас чекає. Перший етап триває. Можете подивитися, як виглядає сало. Трошки додамо родзинки. Це копчене сало. Готуємо далі. Добавили цибульку, додали трохи води. Можете побачити, яка смакота. І зараз туди йдуть грибочки. І закриваємо. Добавили секретний інгредієнт, мисливські ковбаски. Дивіться, яка красота. Смакота, красота. Ну і зараз останній інгредієнт. Це буде сметана, українська сметана. Ми її заморозили попередньо, щоб вона не зіпсувалася. І додамо туди аромат на всю полонину. А враховуючи те, що я не хотів іти за водою, і я не пішов за водою, тому мені, знаєте, що хлопці сказали? Хлопці будуть їсти жарені грибочки там із салом, і з мисливськими ковбасками, тими секретними інгредієнтами, а мені сказали, їж цибулю, та далі ви знаєте. Ну то що робити, мусимо їсти цибулю. Дякую. Українська сметана в ділі поєдналася в чудовому аркані з мисливськими ковбасками, салом і цибулькою. Ну і білі грибочки з карпатського ліса, смакота серед краси. Тепер трошки додамо спеції. Асистент. Спеції. Всіх запрошую на вечерю. Полонина Солотвинка, приїжджайте.
Вистачить на 3-4. Наша страва готова. Зараз будуть дегустувати наші парубки, які сьогодні добре пройшлись, але і мають добре поїсти. З хлібчиком. Хлопці смакують. Прям хліб ламають, дивіться. Туди в маченку і... Рома, смачно? Дуже. Дуже. Рома, це божественно, не дуже. Молода. Дивиться, як парубки їдять вечерю. Прям так, руками на природі. Так, доброго ранку. Проснулися на полонині Солотвинка. Спалось нам дуже добре. Багато було людей досить, хороша погода була. І видно було зірки. Ну і частково зорепад Персеїди. Плюс дуже зручна локація, тому місце популярне. Тому було багато людей. Тому за безпеку, за диких звірів, яких тут багато, ми в принципі не хвилювалися. Сьогодні нас чекає другий день нашої подорожі. Будемо йти на відразу 3 вершини. Перша – це Сиваня Лолинська, вона за моєю спиною. Туди у нас набір висоти майже 300 метрів. Потім нас чекає вершина така, як Укерня, потім Поганець, ну і Яйко і Лемське. Десь там на маршруті будемо обідати, потім знову повернемось на цю локацію і будемо тут ночувати. Нам тут сподобалось, водичка є, водичка недалеко, тому місце дуже комфортне і зручне для ночівлі. Буде сьогодні також цікаво. Так, вже склали намет, хлопці збирають речі, пакують свої рюкзаки і будемо стартувати. От наші сусіди відніються, їхні намети, і от Сиваня Лолинська, ось та вершина за смереками на горизонті, ось туди будемо сьогодні йти. Ну, нагадую, вчора були на горі Молода, яка ось тут, таким от довгим затяжним хребтом, чудово показує свій вигляд з полонини Солотвинка. Сиваня Лолинська нас чекає, жеребом йдемо, каміннями. І ще 50 метрів набір висоти, 300 метрів по довжині ми на вершині. Штурмуємо далі. Сиваня Лолинська. Вершина зовсім інша, ніж Молода, але єдине незмінне – це куча каміння, по якій йдемо. Органі ви неймовірні. Ну і так виглядає гора Молода, де ми вчора були. Дивіться, яка вона потужна, масштабна. І от десь там, внизу, починається річка Росохан, де наші хлопці набирали водичку. Яйко Єлемське за моєю спиною, йдемо туди. Пройшли по хребту Укерни, вершина Укерна, Поганець і Сивуля Лолинська позаду. Ну а зараз оцією стежкою будемо підніматись на Яйко Єлемське. Дійсно, вершина трошки нагадує таку тупу сторону яйця, тому Яйко Єлемське.
на гори Яйко Єлемське. Прийшли на обід. Такі чудові локації. Сьогодні у нас меню гороховий супчик. І от Костя готує нам смажений бекон, щоб було нам смачніше. Буде гороховий супчик із копченостями. Прямо. Після смачного обіду рухаємось далі. Вирішили не йти траверсом масиву Укерни, а йти так по хребту, як рухались ми на Яйко. До речі, за моєю спиною Яйко Єлемське, де ми були. Дуже хороша вершинка з типовими для горганами краєвидами. Каміння, жереб, ну відповідно чудова панорама, так як і всюди. Тому рухаємось далі. Парубки спішать до нашої полонини Солотвинка. Кілометр нам залишилось. Насправді Яйко багато зусиль потребує, тому відпочинок сьогодні у нас буде заслужений на полонині Солотвинка. Кілометр і ми вдома. Прийшли набрати водичку. Поки Рома розкладає наш намет, наберемо водичку, спустилися метрів 40 по висоті і 600 метрів по довжині. Це є витік річки Росохан. Джерельна вода. Маємо 5 пляшечок, наберемо і рухаємось далі. Яке чудове небо з хмарками, приходить невеличкий дощик, напевно. Оскільки зменшується атмосферний тиск перед опадами, то можемо бачити, як з'являється така от мошка. Дуже полюбила наш намет. І дуже їх тут багато насправді. Двоє, по троє. Очікуємо вночі дощик. Ранку починаємо третій день нашої подорожі. Встали досить рано, в 6 годині ранку вже в нас був підйом, поснідали, зібрали речі, склали намет, будемо рухатись далі. Сьогодні у нас перехід до нашого автомобіля, потім трошки переїдемо в іншу локацію і там у нас буде ще трошки таке релакс-тайм, відпочинкова зона. Спечемо картоплю, сало, плюс будемо бачити дуже цікаву локацію, цікавий об'єкт, тому обов'язково додивіться до кінця. Майже фінішнули. Лишилось нам 500 метрів до нашого авто, спустились вниз, знову річка, де ми стартували, річка Свобода, яка плавно переходить потім в Тереблю. І 500 метрів і сідаємо в машинку. Переїдемо на іншу локацію
Тому буде цікаво, ви ще таке не бачили. Останні кроки, ось такі вони, з таким покриттям до нашого авто. Хлопці спішать, тому що знають, що їх цікавить дещо особливе. Ну і фініш. Прийшли до нашого авто, село Свобода. Зараз буде невеличкий переїзд. Ну і прийшли на локацію. Урочище Петровець, село Вучкове. Місце відоме своїм гейзером. Ось тут будемо чекати, коли відбудеться виверження води. Це відбувається періодичністю приблизно кожні 3-4 годинки. Ну і поки в нас є час, будемо відпочивати і дивитися. Так виглядає. Бачимо, там вже бурчить. Гейзер в селі Вучково. Початок виверження води. Так, щоб бачили на фоні людей, яка висота.